Пістон про хорошеньке. Друзі, а виявляється, зброд, який називають військом Федерації і який, на превеликий жаль, продовжує воювати з цивільними та мародерствувати в Україні, ще в далекому 1900 році описав американський письменник Ліман Френк Баум у книзі «Дивовижний чарівник країни Оз». Пам'ятаєте, як дівчинка під час мандрівки у Смарагдове місто зустріла опудало без мізків, бляшаного лісоруба без серця та переляканого лева, який шукав сміливості? Ось так легко і невимушено трьома персонажами автор описав безмозгле, безсердечне та сцикливе стадо, яке нині на нашій землі виконує накази такого ж гавнокомандуючого. А що там у них на болотах? Зараз розповім. Звісно ж, попутно вставляючи пістона їм і говорячи про хорошеньке для нас. Здрастуйте! А на парашці, схоже, потихеньку починають розуміти, що для тотального знищення того, що раніше називалось російська економіка, ніхто не зробив так багато, як гражданин Кабаєв. Він же Путлер, він же Уйло. Дійшло до того, що навіть прикормлені ручні члени, правительства їхнього, почали потихеньку визнавати тупість свого ботоксного царька і разом з багатьма мешканцями планети Земля сподіваються, що тому набору хвороб, які присутні у бункерному чмоні, все ж таки вдасться денацифікувати ізольованого від реальності шизоїдного ФСБшника. Але на сасії не тільки повальна імпотенція економіки. Ну, коли все падає, дещо таки у них піднімається. Зокрема, у першому кварталі 2022 року в Федерації на 43% зросло постачання кнопкових телефонів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А я ще у попередній програмі прогнозував повернення в моду килимів на стінах та ондатрових шапок. Але, чесно, не думав, що настільки швидко ерефія йтиме вперед у минуле. Щасливої вам туди дороги, орки. Нравиться, не нравиться, привітів з прошлого у вас лише прибавиться. Ну, як цапії, схоже, вірять у зомбі і серйозно бояться людей з того світу. Що значить трапилось? Минулого тижня на Московії вирішили жорстко. Та чого там жорстоко покарати америкосів? Не всіх, а 963 громадян США, яким заборонили в'їзд на рашистську територію. І поки з того приводу нині сущі Джо Байден, Ентоні Блінкен, Марк Цукерберг та інші слізьми заливалися, то екс-сенатор Джон Маккейн у труні перевертався. Великий друг України вирушив в інші світи ще у 2018 році, але це не завадило потрапити йому у санкційний список разом із ще чотирма громадянами США, які померли, але для яких діє заборона на в'їзд до Мосфляндії. І якщо кілька хвилин тому говорив про імпотентність ерефської економіки, то зараз самі можете побачити тотальну некомпетентність їхніх чинуш. А може там бояться навіть мертвих противників сусідського режиму? Абсолютно не відкидаю. Поки ж, схоже, в Федерації Маккейн воскрес. Воістину воскрес. На завершення ж новина не з Рашки, а з Болгарії, яка колись була беззаперечно в орбіті впливу ерефії. Так от, на карнавалі в Габрово при президента Якцапії Вовку бункерного одягнули в гамівну сорочку. Одну вільну руку він тримає на кнопці запуску ядерних ракет, а зачіска і вуса у Кабаєва один в один, як у його кумира Адольфа Гітлера. На носі ж у диктатора-вбивці сидить жовто-блакитний метелик, на якому він і зосередив свій хворий погляд. Ось так сприймають царька немитої в Європі. Шизофренік з ядерними ракетами і амбіціями Гітлера, якому дуже муліє і якого надзвичайно дратує невинна мирна Україна. Щиро вірю, що з Божою та партнерів допомогою ми таки одягнемо реального староїдного діда в гамівну сорочку, і невдовзі він доєднається до аншлагів, які останнім часом спостерігаються на концертах Кобзона. Поки ж на фоні війни в Україні в ерефії різко впала довіра до їхнього ж телебачення. Рейтинги пропагандонів покотилися вниз. За останній місяць впали на 10%. Тому риторика кремлянських рупорів теж починає поступово змінюватись і визнавати існування проблем на війні проти України. І кількість проблем у вас, орки, з кожним днем тільки збільшуватиметься. Повірте, то був пістон для них про хорошеньке для нас. Па-па!